Відвідувачка центру Алла Думанська не вперше звертається сюди за допомогою. Каже, пере тут речі. Я прийшла сюди постиратись, постільну білизну і крупні речі. Люди можуть прийти помитись, можуть випити чай. Якщо на душі дуже тяжко, можуть з ними поговорити і дати якусь пораду. Анатолій Одноочко працює у центрі з відкриття. Розповідає, тут скористатись послугами можуть не тільки люди, які опинились у складних життєвих обставинах, а й ті, хто не має вдома пральної машини або ж води. Чоловік додає, найбільше люди потребують продуктів та взуття, особливо чоловічого. Приймаємо речі. Ми приймаємо речі, роздаємо потребуючим. Люди приходять, роблять заявки, що хто потребує. У центрі можна написати лист, де необхідно вказати, чого саме потребуєш. Коли такі речі з'являються у наявності, людям про це повідомляють, розповідає голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук. Також у центрі надають ще такі послуги. Люди мають можливість прийти випрати речі, де люди мають можливість прийти і взяти якісь речі чи принести. Це люди похилого віку, це мами з багатодітних сімей, вони можуть прийти і взяти речі для діточок, можуть взяти коляски, памперси. Маємо можливість приймати безхатченків, і є така можливість їх постригти, помити, перевдягнути і відправити на центр адаптації. Усі бажаючі можуть долучитись до проєкту, додає Андрій Андрійчук. Допоможемо вижити цей проєкт. Він має сьогодні таке направлення, куди ми запрошуємо людей, які мають щось віддати, таку можливість, допустимо, меблі. І пенсіонери, люди похилого віку, люди, у яких є потреба, вони мають можливість взяти ці речі. Раз на місяць тим, хто потребує допомоги, роздають 150 продуктових наборів. Аби їх отримати, потрібно звернутися у пункт збору та видачі гуманітарної допомоги. Допоможемо вижити за адресою Тернопільська, 30/1 у Хмельницькому. Треба прийти і взяти талон, де буде написано місце та час, коли ми будемо роздавати ці пакети, бо їх треба придбати, їх треба сформувати. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.